На початку літа цього року Tux-студія опублікувала на своєму YouTube-каналі випуск «Актуальне про українське. Учбовий чи навчальний?» про те, що автошколи неправильно підписують свої автомобілі. Але у цьому винний Кабінет міністрів України. У цьому випуску ми з гордістю повідомляємо, що Кабмін опублікував нові зміни до правил дорожнього руху, які внесені постановою від 27 жовтня 2023 року, номер 1128. Так, тепер транспортні засоби, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки. Не учбовий транспортний засіб, а навчальний транспортний засіб. Відповідно, літеру «У» чорного кольору змінять на літеру «Н» чорного кольору. У додатку 4 правил дорожнього руху розпізнавальний знак «Учбовий транспортний засіб» замінили таким знаком «Навчальний транспортний засіб». Нарешті у нашому маленькому Тульчині перестане утверджуватись російська калька. Адже, окрім тульчинських автошкіл, до нас 5 днів на тиждень з'їжджаються спецавтомобілі таких же навчальних закладів з усієї округи. Це і наша перемога! Наразі ми закликаємо керівників автошкіл місцевих і всієї України невідкладно позбутись на своїх авто московського учбовий, аби наша Солов'їна мала підстави для посмішки в умовах війни. Слава Україні!